Війна в Україні, економія, труднощі, небезпека, як харчуватися у війну та залишатися здоровими. Запитаємо у Тетяни Чекалової, дієтологині. Сьогодні в нашій студії чудова дівчина, гарна, дуже мама трьох діточок. Так. І ви знаєте точно, як залишатися у формі завжди, як виглядати і гарно, і щоб бути здоровими, і щоб уся родина була задоволеною. Так, тому ми сьогодні орієнтуємося на ті ваші вже рекомендації, які сформувалися протягом довгого періоду часу, і ми зможемо сьогодні дати рекомендації для наших глядачів. Так. Тобто це переглянути свою тривожну валізку, подивитися, що там в ній є, може доповнити. Так. І, звичайно ж, зараз говоримо про харчування, наскільки воно доречним буде у війну, яким саме. І нам же все одно потрібно набратися вітамінів. Танечко, пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Дякую. Так, хочеться сказати, що здоров'я – це найголовніше, що в нас є. Тому треба зрозуміти, що як ми його, це здоров'я, наповнюємо, так воно і буде відображати наше самопочуття. Тому завжди всім рекомендую до супермаркетів, до ринку ходити з списком. Да? Перелік є продуктів, які ви точно будете знати, що це дуже потрібні продукти для всієї родини. Які можна підчеркнути, да, також, щоб у вас був списочок. Це щоб завжди це було, да, так з вами. Да, да. Це білки. Це найголовніше, тому що це як будівний матеріал для нашого організму. Так? І якщо ви там будете будувати дім, то без цегли він не буде стояти отак і без білка. Так? Білки є різні. Є рослинного та тваринного походження. І вони всі однаково нам потрібні. Якщо хтось там відмовляється від тваринних білків, вони все одно через деякий час розуміють, що щось їм не вистачає, щось здоров'ям не так. Тому починають люди там знову вертатися до риби, до м'яса. Я хочу всім порекомендувати, що обов'язково їжте білки тваринного походження. М'ясо, птиця, риба, яйця, кисломолочні продукти. Це перші продукти, які зараз мають бути в списку. Що хотіла доповнити, що якийсь був такий проміжок часу, коли ще, може, до пандемії, дуже активно обговорювалася тема відмови від білків тваринного походження. І багато, ми пам'ятаємо, у нас є багато веганів, вегетаріанців, які дуже свідомо відмовилися і перейшли на білки рослинного походження. Тобто це там квасоля, чи чечевиця, чи щось інше, тобто горіхи, так, і вони перейшли свідомо і дуже довгий час харчувалися так. Можливо, це за якихось обставин, можливо, просто люди вирішили так, але хотіла вас запитати, чи в змозі білки рослинного походження допомогти в будівельному матеріалі організму? Так, ми можемо, але зазвичай їх недостатньо для нашого організму. Коли ми ростемо, да, там, якщо до 30, до 35 років, це організм молодий, він повинен напрацювати собі цю будівну тканину, так? І ми не можемо там дітей зараз тако сказати, що все, ти тільки їсиш рослинний білок. Ми будемо самі причиною того, що у дитини в зрілому віці можуть бути проблеми. Зараз інформації дуже багато, і кожен має для себе вирішити, як для нього краще. Але все ж таки я рекомендую, що білок тваринного походження має бути в раціоні. Якщо ви відмовляєтесь від м'яса, якби це нормально, но риба повинна бути. А якщо там брати жінок більш похилого віку, там за 50, то там же я можу сказати, що ви м'ясо можете один раз на тиждень вживати і вам достатньо. Тому що вже ті ферменти, які перетворюють це м'ясо, вони вже не дуже активні такі. Угу. Так, ну з м'ясом зрозуміло, з білком ми зрозуміли. Да. А які ще продукти повинні бути? Жири мають бути, це, знаєте,
це для жінок дуже важливо. Жири, вони більше відповідають за нервову систему. Тому авокадо, горішки, олії. Тобто зараз, щоб менше нервуватися, щоб не мати такий стрес серйозний, ми що повинні їсти? Горішки, авокадо, там же і рибка жирна може бути, так? Головне – це омега-3 жири, ці, і ми з цих продуктів їх беремо, і буде добре, і не буде стресу, і організм буде щасливий, тому що йому це дають, і всі процеси, які в нас там регулюються, вони будуть в нормальному стані. Ще є в нас вуглеводи, це обов'язково, деякі люди нехтують ними, але також рекомендую, що все повинно бути у нормі. Да? До вуглеводів це входить і овочі, і фрукти, і ягоди, і каші. Тому, якщо ви хочете нормальну життєдіяльність свого організму, у вас все повинно бути збалансоване. Білки, жири, вуглеводи та ще й вітаміни. А вітаміни ми беремо з ягід, з тих же жирів. І, ну, якби збалансоване харчування, це воно є настільки корисне, що люди просто, якщо вони деякий час будуть так харчуватися, там всього там 10% дозволяти собі якихось там продуктів великих виробників, да, тому що більш за все вони додають якісь харчові добавки, які не дуже корисні для нас. Але ці 10% з 90% до гарного харчування, да, збалансованої, 10% не дуже, то воно не так буде... Не помітимо. Да, да, да. Танечка, а скажіть, будь ласка, ось це все так в балансі повинно бути. Да. А я коли подивилася вашу таблицю, от ви в таблицю рекомендацій, як треба харчуватися і що брати з собою обов'язково, я не побачила там картоплю. Хотіла вас запитати, це такий продукт, який ми не обов'язково вживаємо? Він не обов'язковий, але якщо люди, ті, які мають струнке тіло, які дуже полюбляють цю картоплю, можуть її вживати, тільки моя рекомендація окремо від білків. Тому картопля – це крахмал. І коли він попадає з білками до нашого організму, він довше перетворюється, тяжкість ми чуємо. І тому я рекомендую навіть дівчатам своїм... Да, дівчатам там в марафонах, коли проводжу, я рекомендую, що поки прибираємо, зараз подивимось на результати ваші, як ми будемо жити без картоплі, а потім будемо її приміняти. Да? І так ми дивимося, що вже більше люди починають її якби в раціон включати. Але якщо ви включаєте, то тільки з овочами. От, салатик і картопля окремо, так може бути? Так. Чи полити можна чимось її, там, соусом якимось? Так, можна оливковою олією. Оливкова олія. І вона буде корисна. Це ж не всі так люблять. Люблять щось там підсмажити, щоб там скориночка, щоб десь якась там, може, з вершками, вершки протушити. Дивіться, скориночка – це навпаки для нашого організму погано. Всі процеси, які йдуть в організмі, перетравлювання їжі, вони починають зменшуватися, тому що це жарена, ці харчі жарені, да, вони повільно перетворюються, вони не дають організму взяти цю користь від продукту, який ви з'їли. І починається таке щось, ну, ніяк не добре для організму. Да? Тому, якщо ви хочете ту же картоплю, чи м'ясо, чи зваріть, чи стушіть, чи запечіть в духовці, це буде найбільш корисніше для вашого організму. І, ну, це, знаєте, кожна людина має до цього дійти. І дійсно подивитися на результат, коли ми відмовляємося від жареної там їжі, і їмо-їмо дуже смачно, готуємо, і бачимо, що ми вже не ходимо в аптеку за ліками,
в нас дуже багато енергії, ми не лежимо на дивані, а ми рухаємось. Оце є збалансоване харчування, коли ви їсте смачно, корисне, і у вас нема ніяких проблем. Тань, от знаєте, от ви кажете смачно, так? Але я вам скажу, що багато хто може заперечити зараз і сказати, ой, та оце картопля з оливковою олією, ну ви мені не розказуєте, зовсім не смачно, я таке не буду їсти. Ну, є. Категорія людей, є, які звикли. Тобто це такі харчові звички, які формуються, можливо, в дитинстві, можливо, ще так, в зрілому віці, коли людина собі звикла до майонезів, до кетчупів, до ковбас і скоринок, а підсмаженим м'ясом може бути теж смачне, воно може бути з приправами, наприклад, там ще з чимось. Тобто я зараз зробила такий перелік, який часто дуже середньостатистична людина вживає і отримує задоволення від такої їжі. І ще запити можна якоюсь газованою водичкою. Ну, це, я розумію, що це жах. На ваш погляд, це справді неможливо. Але це чи можна дозволяти собі хоча б один раз на тиждень, наприклад, отак їсти? Так, це оці 10%. 10%. Да, якщо ви хочете, якщо ви харчуєтесь повноцінно, збалансовано, і ви там десь з'їли, там прийшли до друзів на вихідні, їсте шашлики, це норма. Але не так, щоб воно було кожен день. А шашлик – це теж не дуже? Шашлик – це нормально. Головне, щоб він не був за дуже, знаєте… Не підрум'янений, так? Да, трошки, щоб чорного не було. Не чорний, все зрозуміло. Танечка, скажіть, з приводу економії, також важливе питання, бо часто люди, переходячи на ось таке збалансоване харчування, думають, що це дуже дорого. Ні, це не дорого. Якщо у вас є перелік продуктів, і ви заходите в супермаркет, купляєте тільки те, що вам потрібно, то ви зрозумієте, що це не дорого, тому що так, заходять, так, чіпси, сосиски. Ти їсиш, ти не наїдаєшся цією продукцією. Люди потім ще купляють. Просто ми не звикли рахувати ці гроші, думаю, та це ж така якась дрібничка. А якщо дійсно це все виключити і купляти тільки продукти, а що в нас? Ми заходимо в супермаркет, овочі, фрукти завжди перед нами. Оце перше, що можна купити, потім йти за м'ясом, рибою, кисломолочними продуктами і крупами. І все, можна з супермаркету тікати, але ж наші полиці в супермаркеті… Наші очі, Таня, я вам скажу, очі, вони очі... все бачать і хочуть. Так. І треба туди набрати. Це треба себе контролювати, тому що… Знаєте, коли люди харчуються завжди якимись продуктами, які мають харчові якісь добавки, там єшечки, да, вони там через деякий час починають ходити до аптеки або шукати якусь там не знаю, ліки або лікаря шукати, який їм допоможе. Я хочу запевнити вас, це 100%, що головне – це збалансоване харчування. Коли ви в себе вкладаєте, да, це все смачне, корисне, воно ж багато вітамінів має, то ви будете здорові. Обов'язково. Обов'язково це так буде. Але оці, якщо ви хочете, не можете витримати 10% ці, ви можете собі Танька, дозволити. Я знаєте, що хотіла ще запитати вас. От ви в минулому, ну така не дуже давнє минуле, ви були фітнес-тренеркою. Так. Ми зараз бачимо ті світлини, де ви проводили і майстер-класи, і тренування, і говорили завжди, що без навантажень, особливо без таких серйозних навантажень, про гарну фігуру можна забути. Тобто їжте, звичайно, їжте, будьте на дієті на якійсь, ну це навіть і дієтою складно назвати, це не дієта. Не дієта, це просто звичайне харчування. Але обов'язково треба, щоб були фізичні вправи. Так. Дивіться, якщо ми, наприклад, маємо якусь зайву вагу, десь кілограм 10, і ми почнемо збалансовано харчуватися, або там сядемо на якусь дієту, де там зовсім нічого нема, крім там якоїсь курки відварної, да, та салату. То ми просто втратимо свідомість на третій день. То, що свідомість ми втратимо, так. Але тіло, воно повністю втратить, знаєте, вигляд упругості.
Тому треба займатися спортом. Зараз є дуже велика різноманітність цих різних там вправ, да? Хтось любить йогою займатися, йде на тренування з йоги, хтось любить тренажерний зал, і я його дуже люблю, вже скучила, треба відновлювати. Це, знаєте, якщо подивитися на результати, коли займаються там чи фітнесом просто, чи тренажерним залом, подивіться на склад тіла у людини, і ви зрозумієте. Навантаження мають бути завжди. Якщо зараз у вас немає можливості кудись ходити, зараз тепло, ввечері або зранку можна пробігтися, або просто прогулятися з собакою. Але щоб це не було менше, чим час. От. Ага, все одно годинку треба для себе приділити. 15 хвилин – це не про що, можна так сказати. Там 15-30 хвилин ви можете займатися фізичними навантаженнями. Можна і вдома, так? Це не обов'язково треба виходити на вулицю. Ну, можна і на вулицю, але якщо є у вас можливість. Якщо немає, то ви можете вдома це зробити. Тань, це все зрозуміло, але перейдемо до тих продуктів, які ви принесли з собою до нашої студії. Дуже важливо мати на увазі. Це сухі, засушені продукти. Да. Трошки про них розкажіть. І я ж на початку програми говорила про те, що ми зможемо переглянути тривожну валізку. Так. Якщо туди ми щось поклали, то вже треба подивитися, повитягати те, що, можливо, вже за цей час не дуже придатне. Дивимось, і, можливо, ми зараз змінимо пріоритети, що повинно бути у валізі. На ваш погляд. На мій погляд. Про всяк випадок, але нехай вона буде. Так, дивіться, для того, щоб воно було збалансоване, да, то потрібно мати рибні консерви, можна зробити тушонку вдома, тому що ви будете її робити і знати, з чого ви робите. Також можна купити хлібці з гарним складом покласти, і ви можете їх з'їсти як з рибною консервою, так і з тушонкою. І дивіться, що я принесла. Це овочі. Є засушені яблука, груші, сливи. Зараз ми ближче покажемо. Подивіться, це все те, що є зараз, і це все можна засушити. Це можна як самому зробити, так можна і докупити, да, в цю валізку. Це ви в спеціальному? Так, да, є спеціальна сушарки, да, в яких можна сушити. Так, так, я живу в частному будинку, в мене всі все овочі є, все є, всі фрукти, можна сушити. Ягоди, чудово. Я сушу, да. Для своєї родини я маю, якби, Танечка, зробити. Ви з'їдаєте це, чи ви потім компоти робите, чи узвари? Так, варимо узвари. Якщо в когось там з друзів дитина захворіла, Таня, дай сушки, я пакетик передаю. Передаєте. Так, як це так. Добре. А я ще горішки побачила, можна. Що тут є овочі, тут же не тільки горішки, тут ще овочі так, є. Дивіться, а з овочами що ви робите? Пакетик, який ви тримаєте, це тут капуста і буряк. Як тільки оцей, смачно це виглядає, пакетик, я вам скажу. Цей пакетик, тут морква, перець, цибуля. А, тут все готове вже, оце так, борщ можна варити. Так, про що я кажу, оцей перший пакетик, де капуста і буряк, це до борщу можна віднести, а цей пакетик, як можна розділити, до борщу і до супу. Тільки в суп можна покласти ще кабачок. Ось о. Кабачок до супу, клас! Да. Або можна його їсти як чіпси просто. Сирий кабачок засушений. Да. Уявляєте, наскільки це класно? І скільки ж ми мали кабачків, ми ж могли стільки зробити собі заготовок. Так, дивіться, дуже класно, що це, коли ти сушиш, це маленьке місце воно займає. Ви можете такі пакетики наробити собі і покласти в той, в ту сумочку, да, яку ми заздалегідь приготували. А ще я хочу показати, що тут є лавровий листик. Я вже тут нюхаю, сиджу, я вам скажу, вона просто перчик, неможливо це втриматися. Тут часничок, перчик, лавровий листочок, ну все готово. Пахне неймовірно просто. А часник ще він для чого? Щоб нічого не завелось, не дай Боже. А, ось воно що. Я вам ще скажу ще. Зараз невідомо, яка буде ситуація з електроенергією, чи заморозки наші підійдуть на зиму. Так, так. Тому все треба сушити зараз, не втрачати час. І ми це зможемо залишити на довгий якийсь проміжок часу, аби не бути голодними потім. Це і пакетику, базилік. І базилік. Теж вирощувала сама. Просто
просто чудово, неймовірно. Це все, що ви показали нам сьогодні, це все знадобиться обов'язково. Знадобиться, і я знаю, що можна і валізку переглянути, подивитися, що там в ній лежить, і заздалегідь підготуватися до зими. І це дуже зараз важливо, зробити такі от заготовочки. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні нам стільки рекомендацій надали з приводу правильного харчування і гарної фігури, і найголовніше – це здоров'я. Аби ми всі думали про це заздалегідь, то нам би не довелося ходити ні до жодного лікаря. Тож, Танечка, дякуємо вам, хочемо вам теж побажати міцного здоров'я, дякую, щоб все було добре. Так, всім нам бажаємо миру і найшвидшої перемоги. Це взагалі зараз таке велике диво, що українці об'єднуються і тримаються, тримаємося всі разом. Ми зараз всі чекаємо, не тільки чекаємо, а все робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тож, дякуємо вам, будемо здорові, прислухаємося до порад, які ви тільки що чули протягом нашого ефіру. І підписуйтесь на нас в Ютубі. І, звичайно, пишіть коментарі, нам завжди цікаво почути вашу думку. Тож, не прощаємося, будемо бачитись з понеділка по п'ятницю о 13:30, програма «Фреш». Дивіться, до побачення.